Шановні одесити та мешканці Одеської області, Збройні сили України надійно захищають нашу землю від російських загарбників. В цілому ситуація на території області контрольована, працюють комунальні служби, органи правопорядку, населення забезпечено всім необхідним. Для забезпечення безпеки громадян та суверенітету України на території Одеської області розташовані блокпости Національної поліції, Національної гвардії та підрозділів територіальної оборони. Введено комендантську годину, перевірку документів тощо. Але, на жаль, мають місце втрати серед мирного населення та захисників України, що у першу чергу обумовлено необізнаністю громадян про правила поведінки в умовах воєнного стану. Виконання цих функцій покладено на Збройні сили України, Національну гвардію, Національну поліцію та підрозділи територіальної оборони, які мають право перевіряти документи, зупиняти та оглядати транспортні засоби та особисті речі з метою виявлення диверсійно-розвідувальних груп. Роз'яснюю, що всі громадяни зобов'язані мати при собі документи, які посвідчують особу, не пересуватися по вулиці без нагальної потреби та обов'язково залишатися по домівках у період комендантської години. Виконувати законні вимоги працівників органів правопорядку, з розумінням ставитися до необхідності проведення особистого огляду речей, транспортних засобів тощо. Не провокувати військових, працівників органів правопорядку різкими рухами, перевищенням швидкості, не застосовувати фото та відеозйомку, не поширювати інформацію про місце перебування Збройних сил України, Національної гвардії та підрозділів територіальної оборони. Також звертаюсь до військовослужбовців Збройних сил України, Національної гвардії та підрозділів територіальної оборони, а також працівників Національної поліції. Розуміючи емоційну напругу, вимагаю суворо дотримуватись вимог закону, реально оцінювати можливості загрози та не застосовувати зброю без необхідності, не вимагати у громадян виконання дій, не передбачених умовами воєнного стану, та не допускати випадків перевищення влади. При встановленні таких фактів винні особи будуть притягнуті до передбаченої законом відповідальності. Детальні інструкції для громадян, як поводити себе на блокпостах та в умовах воєнного стану, розміщені на відповідних сайтах Одеської обласної військової адміністрації, Національної поліції та Міністерства оборони.